Більше 30 років пан Олег їздить на мотоциклі. Починав з простенької яви, на якій об'їхав Чехію, Німеччину та Словаччину. В 90-х роках, коли в нього з'явився більш надійний японський байк, наважився на мандрівку до Тунісу. Движення байкерське, воно многопланове. Є люди, які реставрують мотоцикли, є люди, які їздять на старих мотоциклах, є, які літають на спартах там за 200 км в час. Моє направлення, або моє... Ніша – це спеціальний мотоцикл для дальніх поїздок, який називається «Ендуро», в переводі з іспанського «виносливий». І, звісно, і моє стремлення – це покорити всі країни, які, можливо, куди можливо доїхати. Під час поїздок байкер не просто долає дистанцію на швидкість, а намагається побачити якнайбільше цікавого – те, чого не можуть роздивитись ті, хто поїхав по путівці або мандрує комфортним автомобілем. Видиш уклад життя, ти видиш людей. Ти бачиш образ їх життя, образ поведення. Ти доїжджаєш в ті закуточки, куди би ти і самолітом не долетів. І ти бачиш, як люди там живуть. Мотоциклу можна проїхати везде. Знаєте, як кажуть, що 4 колеса возять тіло, а 2 колеса возять душу. Про мандрівку на північ Олег мріяв давно, тому підготовка до неї велася особливо ретельно. Починається все від прокладання маршруту, планування зупинок і вивчення особливостей країн, якими будеш їхати. Залізний кінь також потребує особливої профілактики, адже умови півночі витримає не кожна техніка, тому перед вояжем було пройдено спеціальний сервіс. Сам маршрут пролягає через Словаччину, Польщу, Литву, Латвію, Швецію, Фінляндію і Норвегію і закінчується мисом Нордкап на північному узбережжі острова Магерея у північній Норвегії, куди наш герой разом з приятелем приїхали на 5-й день. Для байкерів це свого роду Мекка або Ватикан, як для католиків, куди, ну, скажімо так, уважаючи себе байкер, який, звісно, маючий фінансову і фізичну можливість, хотів би доїхати. Это северная конечность Норвегии, которая находится на 71 градусе северной широты. До Северного полюса всего лишь 2000 километров. Я к этой поездке стремился больше 10 лет. Нельзя поехать весной, только летом. Потому что в июле еще не лето, а в августе уже не лето. Это вечная мерзлота, это солнце не садится, это смена часовых поясов, это смена погоды. Там лежит снег. До сих пор там нулевая температура, сильный ветер. 300 километров от заправки до заправки нету заправок. Если посередине кончится бензин, да, тебя спасут, но когда? Казалось, эта дорога никогда не кончится. Но она закончилась, и на 5-й день нашего путешествия мы поднялись на плато. Ты испытываешь колоссальные эмоции, ты доехал до края земли, ты к этому стремился. Это вот такой груз спал с твоих плеч, ты доехал, ты сделал это, ты смог. Повернувся в Ужгород байкер лише позавчора. Каже, що ледве відмив сантиметровий бруд на мотоциклі. Проте зупинятися на досягнутому не збирається. Я був в 52 країнах світу. Від Португалії до Урала я проїхав все. Моя, ну така, скажімо так, мечта – це пересіч Чилі. Якщо взяти, перевести це в розстояння, то це найдовша країна, вона з севера до юга, 4,5 тисячі кілометрів. Ти бачиш другий світ з іншої сторони, це мотоцикл, це складно і це цікаво. Це свобода.